Ми відзначаємо День примирення, День пам'яті і примирення. Це день, який зобов'язує усіх бути вдячними. Дякуємо, що захищаєте нас на Сході. Дякую, що дозволяєте навчитися і розвиватися в мирному напрямку. Суть цього флешмобу полягала у тому, що учні 9-х, 10-х та 11-го класу в знак пошани та подяки воїнам АТО, в знак пам'яті про тих воїнів, які полягли в боях за незалежність і свободу нашої держави, кожен собі продумував невеличке звернення до таких людей. Учні дуже позитивно ставляться до таких ініціатив, підхопили всі цю акцію. Сьогодні день примирення. Він дуже важливий для всіх українців. Сьогодні день примирення Другої світової війни. Він важливий не тільки для України, але й для всього світу, тому що це світова війна. Там помер мій прадід. Один із моїх прадідів пережив, а інші два були в УПА, в українсько-повстанській армії. Мені тато мій розказував. Слава Україні! Герой!